Детальніше про перспективи міжнародної допомоги поговоримо з Ігорем Рейтеровичем, керівником політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю. В нашій студії. Дякую, що прийшли. Урсула фон дер Ляєн сьогодні в Києві. Наскільки важлива ця зустріч саме в столиці України? І що далі? Ну, з одного боку, вона важлива як символічний крок. Багато лідерів європейських країн і Європейського Союзу, вони неодноразово приїжджали в столицю. І це є сигналом як для нас, так і в першу чергу сигналом, мабуть, для Російської Федерації. Що попри ті обстріли, попри продовження війни, Європа з Україною і буде допомагати стільки, скільки потрібно. І другий момент, він чисто практичний. Ми чули заяви про підготовку щодо початку вже офіційних перемовин стосовно інтеграції України до Європейського Союзу і стосовно тієї підтримки, яку Європейський Союз буде на цьому шляху надавати Україні. Як до кінця цього року, так і дуже важливо з початку наступного, оскільки плани, вони не є тактичними, вони є стратегічними. Мова йде про 4-5 років, як мінімум, і вони стосуються як безпосередньо військово-технічної підтримки. Про це сьогодні менше говорили, але я думаю, що там за зачиненими дверима це питання явно піднімали. І в тому числі і фінансової підтримки, оскільки Україна таку допомогу потребує як у вигляді прямих коштів, які йдуть, наприклад, до нашого державного бюджету, або коштів йдуть якісь на окремі програми з відбудови і модернізації нашої економіки. Плюс важливий момент, про це пані фон дер Ляєн натякала, так вона говорила, що ця модернізація, яка паралельно відбувається з відбудовою, це в тому числі і сигнал для європейського бізнесу інвестувати в Україну і розуміти, що рано чи пізно Україна стане членом Європейського Союзу, і цей ринок, в принципі, є надзвичайно перспективним, в тому числі для європейських компаній. Ну, ви дуже правильно підкреслили, що все-таки візит Урсули фон дер Ляєн – це про політичну підтримку і про фінансову підтримку. Але на цій зустрічі, от, зокрема, журналісти питали у Володимира Зеленського, дуже цікаве от інтерв'ю, яке вийшло нещодавно, інтерв'ю Валерія Залужного про військову допомогу. Що можете сказати про це інтерв'ю? Мені здається, це дуже тверезе інтерв'ю. Там головнокомандувач не сказав нічого такого, що когось повинно здивувати. Ну, мене, наприклад, дивує те, що дехто його трактує як якесь песимістичне. Насправді, там мова не про це йде. Йде про те, що є певний ризик і певна загроза, якраз пов'язана з ресурсами Російської Федерації, яка збирається воювати довго або миритися, ну, як вони постійно говорять, виключно на своїх умовах. І він дає перелік того, що треба зробити, щоб цього не допустити. Політична підтримка є, це виходить зі слів президента, який говорить, що є певні об'єктивні речі, ми їх враховуємо, але подібна інформація чисто військового характеру, яка з'являється, це є в першу чергу сигнал всім тим, хто працює в форматі, наприклад, Рамштайна. Там, де збирається міністр оборони, і вони говорять про те, яка допомога потрібна Україні. Це є сигнал генеральним штабам всіх країн, які є членами НАТО і членами Європейського Союзу, з якими Залужний регулярно спілкується і вказує на те, що треба змінити і чого на сьогоднішній день потребує Україна. Мені здається, що як вже була відповідна реакція американської сторони, це спричинить додаткові дискусії, але конструктивні, як треба допомогти Україні. Тому що там дуже детально перелік поданий. Я думаю, що з конкретними цифрами якісь, мабуть, матеріали були передані нашим партнерам, щоб вони з ними ознайомилися, ну і зрозуміли, з чим вони можуть найближчий час Україні допомогти. Ну, до речі, видання «Політико» написало про те, що деякі конгресмени, дійсно, вони там якось відреагували на це інтерв'ю і почали, так би мовити, швилитися. Вони кажуть, дійсно, а чому ми так затягуємо з цією допомогою, давайте швидше давати. Як вважаєте, чи буде це такий поштовх? Ну, принаймні, в Сполучених Штатах Америки цей матеріал, він явно вже спричинив таку додаткову дискусію, але якраз дискусію, яка пішла на користь тим групам конгресменів і сенаторів, в тому числі, до речі, від Республіканської партії, які неодноразово говорили і зверталися з відповідними листами до Байдена, в тому числі, дати Україні там далекобійні ракети, які ми отримали, але поки невеликі кількості, дати більше літаків, посилити підготовку льотчиків, для того, щоб Україна мала цей ресурс. Тобто це зіграло на руку тим, хто виступав за розширення допомоги Україні. Це може бути додатковим козиром, в тому числі і зараз в контексті голосування за той пакет допомоги, який Байден просить Конгрес виділити Україні разом з Ізраїлем. Ми знаємо, що там достатньо складна ситуація, але вона внутрішньополітична. Вона так чи інакше буде вирішена на користь України. Питання просто в часі, ну, можливо, в особливостях там надання цієї допомоги. А такі матеріали, конкретизовані і деталізовані, вони показують,
говорить, що треба цю допомогу пришвидшити. Крім того, Україна має на сьогоднішній день унікальний досвід порівняно з усіма іншими країнами, які є, наприклад, членами країнами НАТО, ведення бойових дій проти країни, яка визнана ключовою загрозою для Альянса. І не допомагати, і не прислухатися до України в цих умовах, це буде дуже дивна позиція. І мені здається, що інтерв'ю і потім заяви президента, які говорять, що ми маємо чіткий план, ми його реалізовуємо, але ніхто не буде кидати тут людей, як це робить Російська Федерація, які абсолютно плювати і байдуже там на кількість загиблих. У нас є трошки інший підхід абсолютно, і ми його будемо використовувати надалі, але це потребує допомоги з боку наших партнерів. А чому от і в США, і в Європі діє оця помірна політика надання допомоги? Тому що, вже Сполучені Штати, наприклад, дали нам Атакамс, а Німеччина так і не дала Тауруси. Скільки можна тягнути? Тут є два моменти. Перший момент, він пов'язаний з внутрішньополітичними історіями в кожній окремо взятій країні. В тій же Німеччині Шольц, він такий дуже чутливий, наприклад, до результатів соціологічних опитувань. В опитуваннях більшість німців за продовження допомоги Україні, але коли мова йде про ракети, в них чомусь позиція трошки інша. Вони, можливо, бояться, що їх там будуть використовувати безпосередньо проти території Російської Федерації, і вони не хочуть якихось звинувачень там з боку Росії. Хоча Україна майже за 2 роки повномасштабної війни жодного разу не порушила ті домовленості, які були явно ж досягнуті з нашими партнерами. І є другий момент. Ми про нього дуже часто забуваємо, але Росія про нього нагадує. Це ядерна країна. І є певні побоювання, що вони можуть все ж таки, перейти оцю червону лінію, про яку дуже любить розповідати Путін, і використати, наприклад, там ядерну зброю. І оці побоювання накладають певний відбиток на надання цієї допомоги. Тобто не робити останній цей крок, хоча ми бачимо, що все одно по тим чи іншим напрямам він рано чи пізно робиться. Казали, категорично не буде літаків, літаки скоро будуть. Казали, категорично не буде далекобійних ракет, будуть. Теж така історія була з танками, ми пам'ятаємо. Да? Тобто тут, на жаль, просто воно в часі дуже сильно розтягнулося, але так працює демократія. Вона дуже-дуже довго запрягає, але коли вже все налагоджено і рішення прийнято, вона може працювати набагато швидше. В минулому році, здається, теж було інтерв'ю Залужного, і там він саме окреслював, що нам необхідно для того, щоб піти безпосередньо у контрнаступ. В цьому році, наскільки то інтерв'ю вплинуло взагалі на американських і на європейських законодавців для того, щоб вони нам дали інтерв'ю, і як зараз може це інтерв'ю вплинути не тільки на Конгрес, але й на Європу. До речі, в цьому інтерв'ю, в цій статті, яка була опублікована, Залужний не наводив конкретних цифр, на відміну від того, яке було в кінці 2022 року. Я думаю, що він це зробив спеціально, щоб певною мірою не нагадувати нашим партнерам, що вони обіцяли одне, але, давайте відверто, по факту зробили інше. З того переліку, який був озвучений в кінці 2022 року, Україна далеко не все отримала. Далеко не все. Це стосується і танків, це стосується і систем артилерійських, по легкій бронетехніці, можливо, там більш-менш ситуація, але все одно вона потребує постійного збільшення, там оновлення і так далі. Тому мені здається, що тоді вплив був більше з точки зору підготовки там до відвоювання територій, і це дало певний результат вже на той момент і на момент 23-го року. Зараз більше мова йде про стратегічну допомогу і намагання донести до наших партнерів, що є ризик, що Росія буде все робити для того, щоб максимально цю війну затягнути. Але це ж не те, що невигідно Україні, це зрозуміло, і президент про це дуже чітко сказав. Це ж невигідно в тому числі і Європі, і Сполученим Штатам. Якщо ця ситуація буде розтягнута в часі, це не призведе до покращення ситуації у них. І вони будуть залишатися, в тому числі, під набагато більшою загрозою майбутнього гіпотетичного нападу з боку Російської Федерації. Тільки перемога Україні з подальшим прийняттям до Альянсу, до НАТО, може цю ситуацію виправити і дати відповіді на ті питання, які їх зараз хвилюють. Давайте поговоримо зараз про надання фінансової допомоги від Сполучених Штатів, тому що там іде таке дуже велике протистояння, але спочатку включення нашого спеціального кореспондента. Отже, вето від Байдена. Білий Дім іде на загострення, обіцяє не схвалювати документ про допомогу Ізраїлю, якщо там не буде грошей для України. А такий закон ухвалила на цьому тижні Нижня Палата. Чи здадуться конгресмени і чи встигнуть змінити документ до бюджетного
дедлайну. Все це з'ясовував у Конгресі наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Його, власне, і розпитаємо зараз про все. Діма, ми тебе вітаємо. І сьогодні у нас в студії Ігор Рейтерович. Ми от намагаємось розібратися в цій всій історії. Просимо тебе допомогти. Розкажи нам, будь ласка, які настрої серед законодавців і що конкретно кажуть у Білому домі? Саш, я слідкую за вашою дискусією. Мені теж дуже цікаво приєднатися і розповісти те, що знаю, те, що чую я, те, про що я чую в конгресових кулуарах. Тобто, станом на зараз є ситуація, коли настрой великої кількості конгресменів, республіканців переважно, це якраз спробувати, вибачте на слові, протягнути допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Ну і, в принципі, дуже серйозна заява Білого Дому, про яку варто поговорити, тому що Білий Дім фактично уперше настільки відкрито сказав, що якщо цей закон, закон, який передбачатиме допомогу тільки Тель-Авіву, але не Києву, буде ухвалений Конгресом, то він буде заветований. Дивіться, розмови про це велися, в принципі, я ж практично щодня на різних прес-конференціях, чи особисто, чи онлайн, і Джон Кірбі, стратегічний координатор американського Радбезу, натякав, що цей закон не буде схвалений президентом, але ніхто не використовував слово вето. Ну і ось зараз, уперше, дуже чітко і з використанням цього терміну пролунало, що якщо Конгрес цей закон ухвалиться в тому варіанті, який був ухвалений нижньою палатою в четвер, то він буде заветований президентом. Ну, тут маю нагадати, як взагалі все працює. В понеділок нижня палата, республіканці в нижній палаті запропонували законопроект, який має надати Ізраїлю 14,5, трішки менше, мільярдів доларів. В четвер це проголосували. Втім, це нічого ще не означає. Має проголосувати Сенат, має підписати президент. Щодо Сенату то є певні питання, ще скажу. Ну, а щодо президента, то його речниця Карін Жан-П'єр якраз дуже чітко повідомила, що буде вето президента в разі, якщо цей документ ухвалять. У нас це не була прес-конференція, у нас немає можливості вам відео показати. Була розмова на борту літака, який вилітав тут по Америці в службове відрядження, летів президент. Ну, і я отримав повністю службовий текст від пулу Білого Дому. І послухайте, будь ласка, дослівно, що сказала речниця президента. Дивіться, ми були дуже-дуже чіткі, і президент дуже ясно дав зрозуміти, ми використаємо вето. А що стосується більш широкого пакету, віримо, що є двопартійна підтримка. Тож, звісно, хочемо побачити, що справи просуваються. У Білому домі нагадують, що якраз наближається бюджетний дедлайн, менше 2 тижнів до нього залишилося, і в принципі ті сподівання, ті розрахунки, про це не на камеру кажуть в американській адміністрації, є сподівання, що до 17 листопада Конгрес може проголосувати і за бюджет в цілому, в якомусь вигляді там є варіанти, і за допомогу Україні. Ну і маю вам пояснити, а що відбуватиметься в цей період, поки український пакет не затверджений там в якомусь вигляді, і чому з'явилося так багато фейків. З одного боку, американські високопосадовці в розмовах не на камеру зараз дійсно підкреслюють, визнають, що відсутність в бюджеті США нових грошей на допомогу Києву дійсно на цю допомогу впливає. Це так? Ну і ось процитую. Затримку називають по-справжньому небезпечною як для Ізраїлю, так і для України. І так визнають, що є певне скорочення обсягів та номенклатури пакетів військової допомоги. Але при цьому, що мають на увазі? Що зараз виділяються невеличкі пакети, це принципове рішення, яке ухвалили, вони будуть часто, але невеликі. По 120, 150, іноді до 170 мільйонів доларів. І здебільшого це боєприпаси, це те, що потрібно для України на фронті. В постійному контакті Пентагон і українські Міноборони постійно отримують переліки і постійно ті боєприпаси надаватимуть. З іншого боку, є запаси. І ось знаєте, коли преса поспішила надрукувати новини із заголовками, ну, процитую, судіть самі, асигнування на допомогу Україні вичерпалися, то це відверта абсолютна маніпуляція. Дійсно, взяли слова Карін Жан-П'єр, які вона сказала, і дійсно вона вимовила слова, вичерпуються кошти. Але треба подивитися, про що саме вона сказала. Розмова була не на камеру, брифінг не переслухати. Я запросив роздруківку у Білого Дому, перевірив і можу сказати, що речниця Білого Дому казала,
винятково про закінчення коштів в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Абревіатура, можливо, ви почуєте її, побачите в інтернеті, USAI. Дійсно, по цій програмі кошти закінчилися, і ось в рамках нового пакету навіть змушені були виділити 300 мільйонів. Але, що важливо, за цією програмою це якраз виділяються кошти для того, щоб профінансувати замовлення виробникам. А по іншій програмі, за якій президент має повноваження виділяти гроші, залишається близько 5 мільярдів. Ну, самі розділіть транші по 150 мільйонів, залишається 5 мільярдів. Тобто до моменту, поки конгресмени визначаться, грошей вистачить. Це важливо, це принципове, це те, що я хотів донести сьогодні в ефірі. Саша. Діма, дякуємо тобі за цю інформацію, але не можемо просто так тебе відпустити, тому що у пана Ігоря теж є до тебе питання. Пане Дмитре, в мене питання таке, якою на сьогоднішній день є позиція спікера Конгресу, і чи розглядає все ж таки на всякий випадок якісь альтернативні сценарії надання допомоги Україні, якщо це питання, ну, буде заблоковано за великим рахунком? Дивіться, те, що хоче спікер, він про це каже публічно, він про це каже своїм конгресменам-республіканцям, і я це чую від їхніх помічників, спілкуючись з ними тут в конгресових кулуарах, що він не проти допомоги Україні. Це принципово, це важливо сказати. Він за те, щоб виділити гроші Ізраїлю, пакет, документ номер один, потім утворити новий пакет, в якому об'єднати гроші для України і гроші на відбудову, на посилення американських кордонів. Це традиційна, ви знаєте, впевнений, така, знаєте, республіканська повістка дня, їм важливо для своїх виборців показати, що вони не дають пересуватися нелегальним мігрантам, що вони посилюють кордони. Тобто це позиція спікера. Наскільки піде на це Білий Дім? Бачите, аргументація дуже серйозна. Те, що обговорюється тут, в конгресових кулуарах, був навіть варіант, що Сенат навіть не розглядатиме той законопроект, який ухвалила Нижня Палата, а може ухвалити великий пакет. Пакет президентський, пакет більш ніж на 100 мільярдів, який включає якраз гроші для Ізраїлю, для України, для Тайваню, на укріплення кордонів. Але далі що відбуватиметься? Нижня палата не захоче так. Тобто зараз йдуть розмови неофіційні, кулуарні, про те, що треба знайти якийсь компромісний законопроект, який задовольнить і республіканців, і демократів, і Нижню палату, і Верхню. Чую, що над ним зараз працюють. І чую, що хочуть знайти компроміс. Документ, який задовольнить всіх, ну і який, тим не менше, дасть принципово Білому дому можливість сказати, що ми не здали Україну, ми не підвели Україну, ми домоглися того, що гроші для України є. Діма, дякуємо тобі дуже за цю інформацію. Я нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Пане Ігорю, ну от, власне, як ми можемо підбити підсумки того, що сказав Діма? Ну, буде ще певний час дискусія в Конгресі. Видно, що питання важливе як для демократів, так і для республіканців, і для адміністрації Білого Дому. Ну, ми тут можемо тільки сподіватися на те, що вони таки рано чи пізно дійдуть цього компромісного рішення. І я, до речі, в цьому не сумніваюся. І певне таке затягування і дати, які от пан Дмитро називав, ну, вони обумовлені просто специфікою роботи парламенту. Треба розуміти, що це ж демократична країна, там є різні підходи, різні думки, є процедурні моменти, які не дозволяють не те, що затягнути, але врахувати позицію різних сенаторів і конгресменів, ну, в залежності, де він буде розглядатися, для того, щоб вони могли потім прозвітувати перед своїми виборцями. Звичайно, в інтересах України, щоб це було якомога швидше, це були ті суми, які заклав, в принципі, Білий Дім, але якщо при цьому всі ті, хто раніше, там є така невелика частина, скептично, наприклад, ставився щодо допомоги Україні, але вони змінять свою позицію і скажуть, да, ми зрозуміли важливість, що це і в тому числі в інтересах, національних інтересах Сполучених Штатів, ну, мені здається, це піде нам на користь. А враховуючи, що є гроші виділяти далі нам пакети військово-технічної допомоги, пару днів, можливо, навіть тиждень, ну, вони особливо великої ролі в цьому плані не зіграють. Головне, щоб був максимально позитивний результат. От Діма сказав, і ви кажете, що відзвітувати перед виборцями. І вибори, власне, в Сполучених Штатах, ну, вже не за горами. А як взагалі от все це впливає на рішення, які приймають в Конгресі? Ну, вони суттєво впливають, тому що от історія з порядком денних республіканців, які говорять про внутрішні питання, про необхідність, значить, більше грошей виділяти американським пенсіонерам і так далі, це ж якраз історія про вибори. І зрозуміло, що вони будуть на цій темі, ну, деяку міру спекулювати. З політичної точки зору, це нормально. Чому? Тому що вони представляють своїх виборців, і вони вважають, що вони в такий спосіб їх захищають. Виборці їм делегували це право. Тому саме дуже правильною, мені здається, є позиція Білого Дому. Давайте в кінці року
приймемо пакет на рік, там навіть більше трошки розраховано, аж на початок 25-го року, і рік будемо займатися виборами. Ну, щоб це питання не ставало знову там на заваді, якісь там внутрішні дискусії і так далі. Будуть додаткові питання щодо додаткової допомоги, у Білого Дому є, будуть там додаткові інструменти для того, щоб цю допомогу знайти. Але оця база, ну, її краще зараз відпрацювати, її краще вже запустити, і потім це не буде заважати... Ну, веденню якоїсь там внутрішньої дискусії. Хоча ми розуміємо прекрасно, що різні поки що різні кандидати від республіканської партії, ну які претендують там да номінуватися від неї на виборах, вони питання України так чи інакше будуть згадувати. Але ті, хто відверто спекулює цим питанням, їм буде це набагато складніше робити, якщо вся допомога вже буде виділена і вона буде підтримана переважною більшістю конгресменів Сполучених Штатів. Ну що є в принципі дуже суголосним ставленням американців до цієї допомоги. Я нагадаю. Що за останніми опитуваннями там 67% американців вважають, що Сполучені Штати і повинні надалі максимально довго і максимально в об'ємі підтримувати Україну в тій війні, яку розв'язала Російська Федерація. То це питання пріоритетне. Ну на сьогоднішній день і для громадян. На сьогоднішній день з точки зору зовнішньої політики це питання для них ключове. Вони говорять більше про Україну і громадяни в тому числі. Є звичайно там питання інші: Китай, Тайвань, Ізраїль, теж, скажімо. Але питання України одне з центральних, тому що Російська Федерація, тому що НАТО, тому що стратегічний противник, це визначено в всіх документах, які в 22-му році були прийняті в Альянсі, і вони просто ці питання ніяк обійти не зможуть. І головне, щоб воно просто зараз було використано, а далі вже буде інша зовсім дискусія. Ну от Білий Дім не хоче відокремлювати питання Ізраїлю і України, а Конгрес хоче. Чи вдасться знайти оці... Ну, от це ж залежить від того, наскільки здатні буде невелика, до речі, частина республіканців до цього компромісу. Тому що переважна більшість, вони на боці України. Вони абсолютно не проти спільного загального пакету. І їм не потрібні оці, знаєте, рухи з точки зору розділення для здобуття якихось там додаткових політичних балів. Бо вони вважають, що вони ці бали здобудуть просто в іншій сфері і, скажімо, в інший спосіб. І поки що, ну, скидається на те, що компроміс буде знайдений. Який він саме буде, там один пакет, чи якось вони, дивіться, можна ж зробити і два пакети, але проголосувати за них разом. Тобто так. Це пакет в пакеті. Може бути навіть така історія. Насправді внутрішня кухня американського конгресу, процедурна, вона така дуже, знаєте, дуже гнучка. І, в принципі, спікер може знайти багато прецедентів для того, щоб в тій чи інший спосіб провести голосування за допомогою Ізраїлю, Україні, Тайваню і вирішення якихось там внутрішніх питань. Зараз, поки є час, то побажаємо тільки конгресменам, щоб вони не затягували і якомога швидше цього компромісу дійшли. Пане Ігорю, ще багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, наш ефір добігає кінця. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли до нас в студію і за цю чудову і дуже цікаву бесіду. Дякую вам. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку».